Сьогодні ми гостюємо дійсно вже такий черговий, шостий раз Волинський рейд мотоциклетний. Це польські байкери, які приїхали з різних місць Польщі. І вони за маршрутом їдуть з Києва, власне, бо вони були в Биківні, це де є там знаний такий меморіальний комплекс, де поховані і поляки, і українці. Вони там віддали шану спільно і полякам, і українцям. А зараз вони їдуть з Корця, і сьогодні ми підійдемо до стіни загиблим нашим воїнам АТО і на Дубінський цвинтар, де запалимо теж свічки для польських легіонерів, які лежать на цьому цвинтарі. Ну, це вже щорічний, тобто такі дійсно ці люди, які ентузіасти, вони за свій кошт, власне, на своїх мотоциклах, вони дійсно приїжджають пошанувати своїх земляків безпосередньо, які дійсно лежать на різних цвинтарях нашої волинської землі. І ми дійсно завжди раді їх приймаємо, дійсно ми пригадуємо, ми спільно молимося, ми спільно запалюємо свічки, і це вже стало доброю традицією.